8 ранку. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. На сході країни поранено 3 українських бійців. Як і попередньої доби, найгарячіше було на Маріупольському напрямку. Ворог застосовував міномети та БМП в районі Павлополя і Водяного. По армійських позиціях найманці випустили 14 мін, загалом за добу 24 обстріли. Через активність ворога українські вояки мусили стріляти у відповідь. За даними розвідки, 2 бойовиків ліквідували, 3 поранили. Вибух у Дніпрі. 2 людей загинули. Трагедія сталася на підприємстві із плавлення металів. Рвонула піч, біля якої працювали чоловіки. Один помер на місці, іншого доправили в лікарню. Утім, врятувати його життя медикам не вдалося. Усі деталі цієї пригоди зараз з'ясовують правоохоронці. На Львівщині працівниця банку поцупила у вкладників 4 мільйони гривень. За інформацією поліції, жінка оформлювала фіктивні договори. Гроші, які клієнти приносили як депозит, аферистка привласнювала. Їй вже загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі. У столиці відзавтра подорожчає вартість проїзду в комунальному транспорті, у метро та наземному вона збільшиться до 8 гривень. Пасажирам, які користуються метрополітеном, поїздка обійдеться від 6 гривень 50 копійок, якщо придбають одразу 50 поїздок. Раніше оформлені проїзні квитки та безконтактні картки залишаться дійсними до кінця цього місяця, повідомили у Київській міській держадміністрації. Літній табір в експериментальних умовах. Школярі зі столиці отримали змогу застосувати свої знання на практиці. Їм передали в розпорядження всю базу агроколеджу. Що дослідили юні мікробіологи? Давайте подивимося. У цій лабораторії працюють юні мікробіологи. Досліджують матеріали тваринного та рослинного походження. Відбирають проби води. Проби води з рибної ферми, яка знаходиться біля аграрного технікуму, тут неподалік, біля штучних озер. Брали саме з біофільтра, який там слугує для очищення води, для того, щоб риба себе комфортніше почувала і розмножувалася. Наукові керівники таким експериментом з літнім табором задоволені. Подібних практичних занять для дітей в Україні не проводили щонайменше 10 років. Теоретично ми займаємося і в лабораторіях, ми займаємося у Києві двічі на тиждень, але цього недостатньо. Нам необхідний саме польовий практикум, саме польові дослідження. Тут ми можемо побачити, дослідити те, що в місті для нас недоступне. Тут всі об'єкти у нас під боком. Тут є рослинність, тут є тварини, тут є комахи, тут є водні об'єкти. Авіаробототехнікам у таборі теж є чим зайнятися. Діти самі збирають коптери і вчаться ними керувати. Знають, як за допомогою літального апарату виявити та обробити ділянку уражених рослин на великій площі, а ще, як його можна використати на риболовлі. Чи можемо використати до квадрокоптера крючок і поплавок, і зупинити його на середині річки чи ставка, для того, щоб виловити рибу? Можна. Є вже такі квадрокоптери, тобто там либо 6, либо 8 моторів. От, і дуже великі пропілери. І вони можуть піднімати до кілограм 20. Результати такої роботи – першість на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Найстарші діти – це наші олімпіадники. З цієї групи 2 дівчаток вже поїхали захищати Україну в Тегерані на олімпіаді. Інші діти готуються до поїздки до Китаю або до участі в всеукраїнських біологічних турнірах. Діти, які займаються, роблять квадрокоптери, вони готуються до масштабних, поки всеукраїнських, змагань з дрон-рейсингу. Табір завершив свою роботу, але його учасники обіцяють, наступного року повернуться, аби зробити ще більше відкриттів. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». Неподалік міжнародного аеропорту Каїра прогримів вибух. У повітря злетіли 2 ємності для зберігання палива, розташовані за межами литовища, повідомив міністр цивільної авіації Єгипту Шериф Фатхі. За даними місцевих ЗМІ, поранені 12 людей. Щоправда, офіційні джерела цієї інформації поки що не підтвердили. Вогонь швидко загасили, тож на розклад польотів пожежа не вплинула.
Кількість жертв повеней у Японії сягнула 200, і ще півсотні зникли безвісти. Пошукові операції досі тривають, стихія накрила захід країни наприкінці минулого тижня. В сезоні дощі, посилені тайфуном, спровокували зсуви ґрунту. Потоки води та бруду зносили автомобілі та будівлі, розмивали дороги. Більшість жертв у префектурі Хіросіма. Це водопілля стало найпотужнішим в країні за останні три десятиліття. Американське президентське подружжя прибуло з першим офіційним візитом до Великої Британії. Щоправда, із розкритими обіймами Трампів зустріли не всі. Їхній візит відбувається на тлі масових демонстрацій. Щонайменше 1000 мітингувальників обступили всі під'їзди до Бленхеймського палацу, де напередодні перше американське подружжя повечеряло з британськими чиновниками. Ще кількасот людей стояли під стінами американського посольства в Лондоні. Найвигадливіші запускали повітряного бейбі Трампа. Сьогодні американський лідер зустрінеться із прем'єркою Великої Британії Терезою Мей і королевою Єлизаветою ІІ. Держсекретар США Майк Помпео їде до Гельсінкі разом із президентом Дональдом Трампом, де той планує зустрітися з Путіним. Помпео, в свою чергу, в фінській столиці говоритиме з очільником російського МЗС Сергієм Лавровим і міністром закордонних справ Фінляндії Тімо Сойні. Нагадаю, зустріч Трампа та Путіна в Гельсінкі запланована на 16 липня. Туди глава Білого Дому вирушить безпосередньо з Великої Британії. У столиці Мексики обвалився торговельний центр. Минулося без постраждалих. Частина багатоповерхівки упала за лічені секунди просто на очах у десятків перехожих. Що саме спричинило руйнування, наразі невідомо. Розглядають кілька версій: недоліки проєктування, помилки при конструюванні та низьку якість будівельних матеріалів. Тривале бездощів'я у Латвії спричинило посуху. За словами синоптиків, це один із найбільш посушливих сезонів для країни. Особливо постраждав західний регіон. Спека там тримається вже понад 60 днів. Зернові культури та овочі не ростуть навіть на найродючіших землях. Декому доводиться брати кредити, щоб оплатити додатковий обробіток ґрунту. Латвійські фермери кажуть про значну втрату врожаю і прогнозують, цього року він буде на 9% меншим, ніж минулого. В іспанському місті Памплона ювілейний забіг биків, фестиваль «Сан-Фермін». Традиційно ця подія привабила гостей з усього світу, і більшість із них у прямому сенсі готові кидатися під ноги рогатим. Про памплонське божевілля Єлизавета Журавель. Традиційна червона хустка та білий костюм. Іспанське місто Памплона на 9 днів перетворилось на біло-червону ріку з натовпу охочих взяти участь у фестивалі «Сен-Фермін» – забігу биків, який влаштовують уже протягом 8 сторіч з 6 по 14 липня. Кульмінацією події є «Енсьєро» – прогін рогатих вузькими вуличками міста. Для цього виводять спеціальну породу велетнів, вага яких може сягати однієї тонни. Однак бажаючих побігати від них це не відлякує. Сьогоднішній забіг був украй швидким. Стартує фестиваль із запуску петарди з балкона мерії. У день памплонці та гості міста розважаються під гучну музику, танцюють, а увечері починаються фейерверки і, звичайно, шкорида – біт Реодора із биками, які щойно прибігли з Енсьєро. Видовище не для слабкодухів, але щовечора на стадіоні збираються чимало охочих подивитися на шоу. Щоб порекомендувати таке людям, ні, це насправді нерозумно – пропонувати бігти з биками, окрученими та вузькими вуличками. Тому що половина учасників і не уявляю, на що відважилося. Я займаюся цим вже 15 років і розумію, як це небезпечно. Проте адреналін, який я отримую, неможливо описати словами. Хоча фестиваль є одним із найнебезпечніших у світі, він продовжує набирати популярності. Щорічно Сан-Фермін відвідує близько мільйона людей, які бажають добре відпочити та отримати свою шалену порцію адреналіну. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. Ну і наразі все. Більше новин буде о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.